Олег Ляшко, Радикальна партія. У мене питання до міністра юстиції Павла Петренка. На минулому годині запитань до уряду я розповів історію рейдерського захоплення фермерського господарства «Дар» в селі Попасна Новомосковського району Дніпропетровської області. Я хочу, щоб міністр юстиції поінформував і мене, і фермерів, і Україну про те, що за цей тиждень було зроблено для того, щоб захистити фермерів від рейдерського захоплення їхньої землі і власності. І ще одне звертання до прем'єр-міністра України пана Володимира Гройсмана. Учора разом із колегами Галасюком, Бакуменком, Заболотним та іншими ми зареєстрували проєкт постанови про проведення парламентських слухань про захист фермерів і землевласників від захоплення рейдерського їхньої землі. Я прошу голову парламенту і прем'єр-міністра підтримати нашу ініціативу 16 листопада провести в залі парламенту парламентські слухання, запросити сюди фермерів і виробити політику захисту. Дякую за питання. Шановний Олег Валерійович, інформую вас про наступне. По-перше, дякую за вашу активну позицію по захисту наших підприємців від незаконних захоплень. Хочу проінформувати, що завдяки в тому числі позиції Радикальної партії був прийнятий жорсткий антирейдерський закон, який направлений до президента на підпис, і президент озвучив, що він невідкладно підпише цей закон. Цей закон вводить жорстку кримінальну відповідальність за такого роду дії до 8 років тюрми і спецконфіскації. Що стосується конкретного підприємства, яке ви назвали, підприємство «Дар», там дійсно до нас звернулись скаржники і вказують на те, що були підроблені установчі документи. Ми з свого боку направили ці матеріали до правоохоронних органів. І я думаю, що з жорсткою і активною позицією членів вашої фракції ми доб'ємося того, щоб було порушене кримінальне провадження і винні особи були притягнуті до відповідальності. Тому ми рухаємося в цьому напрямку. Питання складне, тому що дійсно рейдери використовували схеми підробки і залучення різного роду органів до цього процесу. Але правда буде на нашому боці і правда переможе. Тому я думаю, що спільно з вами ми будемо захищати і мілкий, і середній бізнес, і фермерів, і не тільки фермерів від такого роду незаконних дій, таких чиновників, які займаються рейдерством і відповідних груп. Дякую. Будь ласка, пану Гройсману, нашому шановному прем'єр-міністру. Дякую, вельмишановна Ірина Володимирівна, шановний Олег Валерійович, шановні колеги, народні депутати України. Стосується рейдерства, якщо дозволите декілька слів. Вчора я брав участь у колегії Міністерства внутрішніх справ. Хочу також подякувати народним депутатам України, які підтримали зміни до державного бюджету, а саме в тому числі в частині фінансування карного розшуку України. Хочу вас поінформувати, що карний розшук з 1 жовтня отримує тричі підвищення своєї заробітної плати, а це означає, що ми будемо вимагати від карного розшуку більш ефективних дій по боротьбі з злочинністю, кримінальною злочинністю. Зокрема, ми обговорювали і питання щодо рейдерства, захоплення, коли молоді люди спортивної статури починають займатися, як ми називаємо, рейдерством, а я просто хочу сказати, що це бандитизм. І тому я буду закликати сьогодні правоохоронну систему і національну поліцію спочатку цих бройлерів брити мордою в пол, а потім треба розбиратись у тому, що вони робили на тих чи інших підприємствах, чого вони їх захоплювали, чого вони захоплюють аграрну продукцію. І це є принципово важливим. Тому потрібна буде і ваша підтримка щодо підвищення відповідальності тих, хто посягає на чуже майно, здоров'я, ті, хто грабують квартири, не дай Бог, гвалтують і так далі. Тому ми розраховуємо на те, що буде підтримка парламенту в тому, щоб ми збільшили відповідальність, зробили її жорсткою по відношенню до таких проявів. Ніхто не має свої брудні руки сунути туди, де є ефективний власник, де є власник, який має своє майно. Тепер, що стосується парламентських слухань. Абсолютно повністю ми підтримуємо парламентські слухання. Ми вважаємо, що це дуже гарний майданчик діалогу. І питання, які ви поставили щодо землевласників, щодо розвитку фермерства і захисту прав фермерів, воно є абсолютно на часі. Я хочу підкреслити, що всі раціональні і фахові пропозиції, які будуть надані в процесі слухань, уряд врахує. І ми також візьмемо участь у цих парламентських слуханнях.